Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Росія здійснила черговий терористичний акт проти мирного населення України, завдавши напередодні масованого удару по житловому сектору правобережного селища Одещини. 5 будинків знищені, 15 баз відпочинку та понад півсотні дачних ділянок пошкоджені. На щастя, минулося без жертв. Двоє людей легко поранені. Подробиці розповість мій колега Назар Бурхан. Ворота винесло одразу все. Тут подорвали. Комнати повиносили, окна все повибивані. Кришу теж снесло. Дача Володимира розташована всього за півсотні метрів від місця прильоту ворожої ракети. Близько 5 ранку, коли рашисти атакували Одещину, чоловік спав і, почувши кілька вибухів, не одразу зрозумів, що коїться. Але сильна вибухова хвиля одразу привела чоловіка до тями. Зірваний дах, вибиті двері, понівечені стіни. На щастя, сам чоловік не постраждав. В цьому році тільки поставив пластик у окна, все поставив. В цьому році тільки. Ось все. Місяць назад. І кришу. І все йшло. Будинок пані Олени знаходився всього за 20 метрів від епіцентру вибуху. Нині про будівлю нагадують лише фрагменти стін та купа будівельного сміття. Жінка досі не може повірити, що її оселі, яку вона так довго зводила, вже немає. Щоб провести старість спокійно, тихо, от в такому прекрасному місці. Построїли дім. Старалась каждый год что-то обустраивать, чтобы это было, чтобы ко мне друзья приезжали, могли здесь тоже остановиться. Ну, так все пошло прахом. Внаслідок влучання ворожих ракет по житловому масиву селища вщент згоріли 5 будинків. Пошкоджено 15 баз відпочинку та 60 дач. 3 години знадобилося рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. Рашисти атакували Одещину із 13 літаків стратегічної авіації Су-35 і Ту-22. Це той самий регіон, який вже не перше потерпає від ударів. Всі розуміють, який стратегічний об'єкт цікавить ворога. Цього разу було влучено в рекреаційну зону, це бази відпочинку, приватні будинки. Завдяки тому, що курортний сезон цьогоріч скасований, людських жертв вдалося уникнути. Осколкові поранення отримало двоє людей. Один із них – Володимир, охоронець сусіднього магазину. До цього було кілька взривів десь вдалекі. І тут виходить такий хлопок, і мене в місті з вікном відкинуло. Президент України Володимир Зеленський запевнив, що цей терористичний ракетний обстріл Кремлем не залишиться без уваги, і Збройні сили України обов'язково завдадуть удару у відповідь. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.